Харків'янин Данило Крикунов цілить у нерухому мішень на Кубку України серед дорослих з військово-спортивних багатоборств імені генерала Сергія Кульчицького, який стартував у Хмельницькому. Стріляє з пневматичної гвинтівки на відстані 10 метрів. Я побачив лише один постріл, там, де я промахнувся. А треба всі три постріли зробити точно в мішень. А якщо вже одною промахнувся, це вже дуже поганий результат, як на мене. Данило Крикунов, кандидат у майстри спорту України з військово-спортивних багатоборств, розповів, участь у цих змаганнях бере не вперше. Дебютує на них тренерка з рукопашного бою Анастасія Скоренцова з Кіровоградщини. Вже, думаю, виросла, не буду переживати нічого. 21 рік все-таки, але все-таки лягаю, а руки трусяться. Ну, думаю, що відстрілялась непогано, як для першого разу. Готується до виступу майстер спорту України міжнародного класу з військово-спортивних багатоборств хмельничанин Даніїл Ваховський. Ми бачимо, що сьогодні відбувається, які події відбуваються. І як і чоловіки, так і жінки мають вміти володіти зі зброєю, вміти володіти єдиноборством. Неважливо, чи то рукопашний бій, чи то вільна боротьба, всі мають себе вміти захистити. Упродовж двох наступних днів спортсмени змагатимуться в розділі бойового двоборства «Всестильовий бій». Зі слів організатора Кубку, президента Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств Андрія Ярошевського, переможців обиратимуть в особистому і командному у заліках серед 1,5 учасників із 12 областей. Загальний підсумок спортсмена складається з двох виступів. Перше – це стрільба. В залежності від того місця, яке він отримує по стрільбі, він отримує бали. А потім другий вид – це всестильовий бій. Також за кожне зайняте місце він отримує бали. І сума балів визначає загальне місце його у даних змаганнях. Кубок України з військово-спортивних багатоборств імені генерала Сергія Кульчицького започаткували в 2014 році військові нацгвардії, де служив генерал. Як розповів Андрій Ярошевський, змагання організовують у різних містах України з метою популяризації цього виду спорту. Минулого року кубок приймала Кіровоградщина. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.